car. It's better if I talk to last you. It's better if I come on just then use you to see my heart. Oh,
Цыпочки, улыбочки. Спасибо. Рада бачити у Львові. Дочекалася 2 роки, я тебе чекала тут у Львові. Як настрій? Як зустрів сьогодні Львів? Ну, це, по-перше, саме крутий момент, тому що справді не було дуже давно вже концертів. І це якраз така нова ера концертів Мелвіна. Я зовсім скоро вже скажу дати продовження туру. Але, мабуть, я зроблю це трошки інакше. Я просто все зроблю інакше. І це буде не тур, там продовження туру «Октопус», а якась трошки така новенька історія. Мені здається, ти завжди а щось цікаво. Якраз не доїхав, тому я буду у Львові. Я буду чекати. Я також. Розкажи, дивись, сьогодні конкурс краси. З твоєї точки зору, якими повинна володіти критеріями міс ТВ Львів? Мені здається, по-перше, краса душевна. Краса душі. Ну, мені так здається. І більше нічого. У любої дівчини, у хлопця повинні горіти очі, просто горіти. Якщо він хоче жити, якщо він хоче якось залишити своє ДНК на цій планеті, щоб вони сяяли. От, мені здається, це справжня краса. Якщо би тобі сподобалась дівчинка, яку би ти пісню зі свого репертуару заспівав? Ніяку, я егоїст. Не поділишся ти піснями? Ні. Як тобі загалом атмосфера сьогодні, публіка? Дуже крута, тому що, я ж кажу, типу, дуже багато, ну, вже дуже давно не було концертів, і для мене сьогодні цей вихід, це як просто отдушина. Ти просто вийшов, як просто секс. Коротше, у мене емоції. Я бачу. Скажи, що чекати зараз від тебе для твоїх прихильників? Ой, дуже буде крута новина, зовсім через декілька днів. Трошки бомбану ментальність наших українців. Тому чекаєте. Чекаємо, чекаємо, бажаємо тобі успіху. Дякую дуже вам, дякую. Знов цьому чекати треба.
Привіт, дуже рада тебе бачити. Підкажіть, будь ласка, чому ти вирішив змінити образ? Чи є якась нова фішка, яка притаманна тільки тобі? Ну, мені здається, просто сама фішка – це сам Меловін. І все, і ніякої фішки більше не потрібно. А так, у мене немає вже лінзи, і вона мені, як так сталося, дуже не потрібна зовсім. А це був один концерт, здається, у Антитіл, коли я просто, ну, ми забули її надіти, це було вперше. Я вийшов, і коли я вже пішов зі сцени, я це не розумів. І коли я пішов зі сцени, я зрозумів, що не лінза робить Меловіна, а Меловін робить все для того, щоб про нього завжди говорили. А які взагалі плани на майбутнє? Чи плануєш записувати якісь пісні, кліпи? Ну, зараз я дуже хочу трошки перейти в інший стиль музики, глем-рок. Дуже хочеться року. Його зараз в Україні саме глем в такому стилі. Його дуже, не то, що мало, його навіть немає. І мені здається, буде класний прям такий перехід. І головне питання, де ви черпаєте натхнення? Від людей. Від людей, від виступів. Зараз дуже небагато виступів, ви самі про це знаєте. І це був такий перший вихід на сцену. Він був дуже такий для мене особливий. І якось всередині так все мандражило максимально. Я дуже боявся. Просто я боявся вийти вперше за цей весь проміжок часу, вийти знову на сцену і розповісти те, що дуже хотілося розповісти за цей весь період. Емоції. Львів, я дуже вам дякую. Це була просто неймовірна зустріч. Тим паче, коли дуже багато часу не було концертів. Це просто був кайф. Дякую вам дуже.